Усього 15 років, а така стрімка кар'єра. За активную общественную деятельность, значительный вклад в развитие молодежной политики и духовно-нравственного воспитания подрастающего поколения присваивается звание Героя Чеченской Республики Кадырову Адаму Рамзановичу. Син Рамзана Кадырова Адам – останні місяці частий герой новин. За попередній місяць 15-річний хлопець отримав 3 державні нагороди. Я думаю, здесь более чем очевидный вопрос стоит о транзите власти для семьи Кадырова, потому что Кадыров болен и непонятно, видимо, ни для него, ни для его окружения, насколько эта болезнь может задержать, так сказать, отсрочить ему жизнь. Для цього працював, не покладаючи рук. І сьогодні він на вершині. Адам Кадиров призначений на важливу та відповідальну роль. Тепер він – начальник відділу забезпечення безпеки голови Чеченської республіки. Рамзан в своє время був як работником силових структур. Тобто він а-ля этим заведував. Так і этот. Сейчас його більше привлекають туди, як вот именно как силовик, как силовые структуры. А то, что в Чечне все это держится на силовых структурах, и так всем понятно. Все эти награждения, то, что его поставили на должность и так далее, это все начинается с истории Журавель, и все это сделано лишь для одной большой пиар-компании преемника Кадырова. Сам гордий батько, як не дивно, призначення свого сина не прокоментував. А ось один із його найближчих друзів при владі заявив, що Адам має безліч заслуг перед республікою і здатний обіймати таку важливу посаду. Назначение дорогого племянника на такую должность является абсолютно закономерным. Адам Рамзанович с самого детства проявляет себя как достойный мужчина, для которого понятие чести и достоинства находятся на первом месте. Я думаю, опять-таки это связано с тем, что пиарщики ему нашептали там окружение, что, ну, дескать, сначала пускай другие выскажутся, а потом, значит, отец вот похлопает по плечу своего очень талантливого, в кавычках, конечно, отпрыска и скажет им, напутствует ему, да, в долгий путь. Відповідно до чинного законодавства Росії, особа, яка займає держпосаду, повинна мати спеціальну або вищу освіту і, за логікою, досягти повноліття. Але в сучасній Чечні закони пише Кадиров, до освіти якого питань не менше. Уже по його же заявленням академік там всіх наук практично. Так, о якому навіть не то, що вищим, как-то в высшем заведении окончит там. Мы говорим, если у него нет даже средней общеобразовательной школы, он школу 15 лет, как в 15? Какую школу он окончил в 15 лет? И либо он после 9-го, допустим, ушел, и то это получается неполная средняя общеобразовательная. И у него даже нет какого-то там технического, профессионального, специального, ну и так далее. Тут, как вы отметили, тут речь не о каких-либо законах. Але судячи з риторики близького кола голови Чечні, Адаму освіта не потрібно. Ну а вік – це просто цифра. Головне, що він патріот і готовий заступитися за релігію. Якщо йдеться про побиття студента, підозрюваного у спаленні Корану, то так, заступився, так заступився. На фоні того, що його ізбили, вони це ставлять, тобто преступлення ставлять, як в пример, хороший характеристики для данного персонажа, для того, чтобы он служил, ну, точнее, не служил, а работал на этой должности. Совершение преступления послужило хорошим опытом, хорошим, так сказать, резюме для того, чтобы он стал начальником по обеспечению безопасности. Ну, а патріотичність 15-річного Адама пояснюють тим, що в такому юному віці він вже кілька разів побував на війні в Україні. І за це все він отримав вищі нагороди у 2 кавказьких регіонах Росії. В Татарстані орден за значний внесок у зміцнення міжнаціонального та міжконфесійного миру та злагоди. А в Карачаєво-Черкесії орден за досягнення перед республікою. Сейчас примножает ему вот эти вот всякие медальки в надежде на то, что это автоматически даст ему какой-то авторитет в элитарной системе. Но это достаточно примитивный подход, по-моему,
конечном итоге на эти медальки, естественно, никто смотреть не будет. Если надо, как говорится, и скинут его после отца, и все остальное. Ну вот Кадыров со своими пиарщиками, видимо, считают, что все вокруг такие неумные люди, ничего не понимающие. Поэтому можно сделать иконостас на пиджаке 15-летнего пацана. Але повернемося до посади у Службі безпеки Чечні. Адам йде стопами батька, адже кар'єра Рамзана Кадирова починалася схоже. Він теж став заступником начальника охорони батька, тодішнього голови Чечні. Ми теж люди, у нас є свої цінності, а особливо сімейні цінності. І такі збіги наштовхують на думку, що нагороджуючи та просуваючи 15-річного Адама, Кадиров-старший представляє його як свого можливого наступника на посаді голови Чечні. Його готують преемник не тому, що у нього там якісь заслуги. Кстати говоря, це просто любимчик. Як у диктатора буває, у них не потрібно там шукати логіку того, що цей умніше, цей старший і так далі. Ні, він просто любимчик. Все чадо Кадирова утримує місце під сонцем. Хочу, чтобы это все осталось, чтобы они прожили достойную жизнь. Все, что я мог, я сделал. Але ставку голова Чечні зробив не на старших дітей, а на 15-річного Адама. Очевидно, третій син у родині Кадирових – улюбленець батька.